Прудкий м'яч – закритий футзальний турнір, взяти участь у якому запросили дві команди з Мукачева – ФК «Алекс» та «Мункач», одна із Чопа – ФК «Локомотив», з Ужгородського району – ФК «Минай», три із Виноградівського – футбольні клуби «Велика Купання», «Джей-Джей Клаб» та «Севлюш», і одна з Угорщини – ФК «Сабулч Сотмар Берег Медіак». Організатори кажуть, такий закритий турнір проводять уперше, однак переконані, що це стане традицією. Метою даного турніру є популяризація спорту, здорового способу життя, зокрема футзалу у Виноградівському районі, так як він на даному етапі він тільки проходить популяризація даного виду спорту. Очікуємо видовищності від гри і також мусимо визначити найсильнішу команду турніру. Команди грали за системою на виліт плей-офф. 8 команд грають за системою забування, наче називається олімпійська система, це коли шляхом жеребкування робляться пари по дві команди, і яка команда програє, та команда вибуває з подальших змагань. Протягом усього турніру команди раділи через виграш і з програшем їхали додому. Сергій грає за Мукачівський ФК «Алекс». Їхня команда виграла у першій грі. Каже, за перемогу боротимуться і надалі. Виграли першу гру з рахунком 9-2. Ми дуже раді тому, що ми її виграли, тому що олімпійська система програв, вилетів. Ми цього не хотіли. Наразі чекаємо жеребкування, яке зараз буде проходити, і потім чекаємо свого наступного суперника, будемо на них настраюватися і бажаємо виграти. Їхня команда у півфіналі поступилася Ужгородському «Минаю» та вилетіла із гри, а угорський «Сотмар» – виноградівському «Севлюшу». У фіналі – «Минай» – «Севлюш». У запеклій боротьбі з рахунком 5-6 – перемога у Виноградова. Голкіпер кращої команди турніру зізнається, конкуренція була сильною, однак обійти усіх вдалося завдяки зібраності та колективній грі. Я скажу, дуже сильні були. Ми грали першу гру GG, нам вдалося виграти, поки розкачалися. Нам виграли 5-4, та друга гра у нас була з командою, теж сильна була команда. У фіналі «Минай» обіграли, слава Богу, все добре.